Гостинність, прянощі та яскраві кольори. Цими словами описує Індію чернівчанка Ксенія Красовська. Там вона провела більше, ніж півроку. Про екзотику на краю землі та соціальний проект у рідному місті. Далі в сюжеті. Як тільки-но Ксенія остаточно прийняла рішення про подорож до Індії, одразу ж знайшла потрібну програму через організацію ISEC і почала готувати документи на вчителювання в іншій країні. Буквально за дні три це все відбулося так, що я підписала контракт за дні три після того, як я вирішила. Ну, я просто зателефонувала мамі, кажу, мам, хочу в Індію, тут є можливість, я йду завтра підписати контракт. Їдь. Вони вже звикли до такого, тому що в мене такі події відбувалися завжди. Це, мам, хочу в Америку, їдь. Дівчина розповідає, що без подорожей себе не уявляє. Подорожувати? Та, в першу чергу, тому що це для мене, це є моє захоплення. Тобто для мене це подорож, це практично як життя. Наскільки я більше подорожую, тим більше я розумію, що те, які в нас є враження про ту чи іншу країну, або про тих чи інших людей, то вони настільки помилкові, поки ти не пізнаєш саме це зсередини. Цього разу Ксенія у подорож вирушила сама. Розповідає, страшно не було. Проте, перелетівши у столицю Індії, зіштовхнулася з неочікуваною проблемою. Рейс до наступного пункту призначення скасували. Це для мене таким був трошки шоком першим, тому що я тільки прилетіла в Делі, і тут я не знаю, куди мені йти, що мені робити. Мене ніхто не зустрічає, мені кажуть, ваш рейс відмінили, їдьте, шукайте десь автобус собі. В екзотичній країні для місцевих жителів чернівчанка сама стала екзотикою. Мені здається, що вони взагалі, ну, в них немає такого відчуття соромезливості чи як. Тобто вони настільки це відкрито показують, вони можуть там дивитися на тебе дуже великими очима, у них там аж так рот відкривається ніби від такого великого здивування, що хто там іде. Можуть йти за тебе довгий період, там дивитись, куди ти йдеш, можуть підходити, торкнутися, бо в тебе біла шкіра. Разом з подивом Ксенія в Індії відчула і справжню гостинність. Я дуже боялась їхати, тому я не знала, як на мене відреагують. Насправді, мене прийняла так, як родичку, до мене настільки добре відносилась. Найбільше враження на Ксенію справили храми та весільні процесії. За словами дівчини, Індія – це поєднання. Гостинність, масала, індійське слово, воно означає прянощі різні. Ну і третє, мабуть, кольори. Після приїзду до Чернівців дівчина організувала щонедільні зустрічі за картками гри «Мафія». Вирішила, що все-таки треба трошки, ну, от, молодь заохочувати до вивчення англійської мови. Не будь-де, бо я б зустріла там людей свого віку, вони вільно розмовляють англійською мовою. В Україні така дуже велика рідкість, особливо в менших містах. Там, якщо брати, наприклад, Чернівці, оскільки зустрічали іноземці, завжди кажуть, у вас найбільша проблема, де б не запитати когось, дуже важко знайти людину, яка б тобі відповіла. Участь у мафіозних баталіях безкоштовна. Їх проводять у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Васюка, що на вулиці Ольги Кобилянської, 47. Ми спілкуємося тільки англійською мовою. Не бійтеся, у нас немає таких конкретних якихось правил. Приходьте, спілкуйтесь, будемо грати. Ірина Шевчук, Микола Сафі, Чернівецький промінь.